Тут у процесі децентралізації вже створена територіальна громада. Багато іншого змінилося за 17 років. Чимало юних свідків тих подій стали дорослими. Але жителі Новобогданівки та прилеглих сіл добре пам'ятають той день. Ми одразу до школи, а там вже також ні дверей, ні вікон, все вибито, але ж треба шукати дітей. За чутками, діти пішли в бік Мар'яновки, і ми одразу туди поїхали. І оця картина, що ми побачили на полі, весна була пізня, ще пахота була, і все поле було усіяне дитячими речами. Це портфелі, зошити, взуття дитяче. В них застрягали ноги у розораному ґрунті, а вони босоніж бігли далі. Картина була дуже жахлива. У період, коли відбувалися вибухи, то навчався, завершив вже 5-й клас. Прийшов додому, будинок здригається. Ну, дякувати Богу, що була вдома машина. Всією сім'єю вдалося нам швиденько покинути село, але, звісно, це були такі страшні спогади. Мені було 6 років. Мені було тоді 6 років. Пам'ятаю, що було дуже страшно. Я прийшов зі школи, ми з сім'єю пообідали, потім з батьком поїхали до дядька. І коли розмовляли, почули гучний вибух. Ми побачили велетенський гриб з вогню й диму. Хутенько розгорнули машину і поїхали забирати маму, брата, збирати речі, які встигнемо. Ніхто не мог зрозуміти, в чому діло. Ніхто не міг второпати, що сталося, а потім, коли вже зрозуміли, хутко почали евакуювати дітей. Прямували в бік сіл Плодородний, Мар'яновка. Звісно ж, злякалися діти, але якось швидко ми змогли зрозуміти, що слід іти подалі. Евакуація швидко і добре була організована. Я не встигла й оговтатись, як були вже готові й автобуси, й залізничні потяги. Настільки це було жахливо. Нагадувало фільм жахів просто. Вибух цей ядерний, огромний такий гриб ядерного зриву. Земля здригалася під ногами. Пам'ятаю, що учні з вчителями бігли хто куди, дякуючи вчителям, дякуючи керівництву, директор школи Скороход Ганна Іванівна була. Зорієнтувалися таким чином, що діти бігли в направленні села Мар'янівка, Плодородне. Склади боєприпасів у Новобогданівці вибухали тричі: 6 травня 2004 року, 23 липня 2005 та 19 серпня 2006, нагадують рятувальники. Щодня рятувальника понад 300 осіб виходили на розчищення автошляхів, тому що максимальний розліт боєприпасів складав 18-19 кілометрів. А це не лише Новобогданівка, це села Спаське, Терпіння, де також постраждали будинки. Загалом постраждало близько 2,5 тисяч будинків, близько 100 були повністю зруйновані. Вибухало майже до 18 травня, бо під'їзд пожежної техніки був заборонений, вона не броньована. На технічну територію, де саме відбувались вибухи, виїжджали тільки 2 пожежних танки. Нагадаємо, 6 травня 2004 року на території військової частини А-2985 на 275-й артилерійській базі ракет і боєприпасів виникла пожежа, яка тривала 2 тижні. В результаті загоряння у приміщенні почали вибухати 90 тисяч тонн боєприпасів. В зоні небезпеки опинились 12 населених пунктів. Осколки та ударні хвилі пошкодили залізничну та автомобільну магістралі, газопровід, склади паливно-мастильних матеріалів та лінії електропередач. Загалом протистояння між людьми та боєприпасами тривало 1642 дні. Під час виконання службових обов'язків загинуло 3 рятувальників. Молодший сержант Костянтин Ткаченко, радіомінер Сергій Терешко та водій-сапер Микола Куура. 6 травня цього року біля меморіального обеліску загиблим рятувальником за розмінування в Новобогданівці вшанували пам'ять загиблих під час рятувальної операції. Герман Дубінін, Ганна Логвиненко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.